взагалі допомагати людям. А чому? Тому що тут є повно друзів, з якими можна поспілкуватися. Щось зрозуміти в собі і щастя. Чи кудись знайти хлопця якогось, от і щастя. А хто такі друзі? Друзі, з ким дружити? На майстерні дружу. Та, а що вони тобі роблять? Чому ти їх називаєш друзями? Помагають мені. Павле, що таке щастя? Це прекрасне життя, це любов між нас. А в чому полягає щастя? Я знаю. Ні, ну серйозно. Ну, серйозно. Як ти думаєш, що таке щастя? Щастя то є бути щасливим. А як то бути щасливим? Такого.